десь люди хочуть донести своє, бо їм воно болить. Їм воно болить більше точно, ніж Петрушу, Чуку чи пану Білецькому. Ну, вони мають з цим змиритися. Тому ці образи вони лишні. Що хочеться сказати далі? Ми розуміємо справді, що якась озвучена сума 6 мільйонів – це реально мізер. Тобто він не може, ну, для кого, що це йому. Звісно, що можна проголосувати зараз за надбавки, там ще, щоб депутатський фонд ми проголосували, але ми маємо ще шукати кошти. Це не є та сума, з якою ми можемо гідно подивитися тим військовим вічі. Шукайте, звідки ви будете зменшувати, я не знаю, у нас якісь такі можливі пропозиції, які ми можемо, ну, хочу зачитати. Пропозиції ініціативної групи щодо проєкту бюджету Калузької міської територіальної громади на 24 рік. Зменшити працівникам виконкому та структурних підрозділів міської ради надбавку згідно постанови 268 за виконання надважливої роботи вдвічі. Може не вдвічі, може менше. Тобто ви мусите шукати кошти. Це є, ну, досить маленький бюджет. Ми просимо виділити на дрони і протидронові засоби на початку року 5 мільйонів гривень. Ну, от шукайте, це ваше завдання, в принципі. Ви можете, дивіться. Ну, підіть сьогодні, не голосуйте бюджет, не голосуйте бюджет. Голосуйте бюджет після похорону. Підіть всі на похорон. Може, ви якось частково очиститесь. Суму, можливо, фінансування капремонтів. Можливо, у нас десь є якісь під'їзди, що їх не потрібно ремонтувати. Чи якісь там бардюри. Це мінімальні кошти, визнайте. Проаналізуйте залишки, які зараз лишаться. Я чув, що ви ще там не озвучили, неможливо. Саме залишок буде в січні голосувати, січень-люті. Спрямовувати. Це точно все враховують. Пропозиції, що стосується Збройних сил, вони будуть враховані. Якщо говорити не мовою документів, не розумними словами чи бюджетним кодексом, при розгляді вільного залишку постановою є чітко прописано, на що ми можемо. ЗСУ там в першій черзі. Січень-лютий місяць. Ми ж говорили на початку. Ми маємо розробити програму, тому що не тільки ТРО, Нацгвардія, чи тільки є тут у нас прописано. Розробити програму, прийняти її на січневій сесії, таке протокольне доручення є. І тоді наповнити цю програму фінансами. Щиро дякую всім, хто сьогодні готовий долучитися до цієї допомоги. Я своїй дитині вже нічим не зможу допомогти.